поіменно. Капітан Віталій Дульчик, сержант Василь Законов, сержант Віктор Верещак, старший лейтенант Павло Ящук, солдат Роман Абрамов, рядовий міліції полку ПС Євген Старіков, старший прапорщик Олег Реготун, старший прапорщик Сергій Коренівський, солдат Олександр Сокорчук, старший солдат Василь Малянівський, молодший сержант Сергій Сідлецький, підполковник Ігор Столярик, старший солдат Максим Щіпов, солдат Олександр Питель, старшина Олександр Венгер, молодший сержант Юрій Панасюк, молодший сержант Сергій Ковтун, молодший сержант Олександр Ковальчук, солдат Валерій Вітківський, солдат Сергій Гадіулін, солдат Радислав Атішев, солдат Руслан Юсубов. Пам'ятаючи про незліченні жертви борців за гідне життя протягом усієї багатовікової історії України, наше завдання сьогодні – зберегти національну єдність як найвищу духовну цінність українського народу.
Здравствуйте. Здравствуйте. Нам треба, щоб ви рядочки. Дякую.